Давайте сьогодні поговоримо знову про Придністров'я. Це давня, дуже давня історична українська земля. Я маю на увазі лівобережжя Дністра та його частина, де були кровопролитні бої. У 1992 році під час так званої Придністровської війни. Я хочу сказати, що ця Придністровська війна, вона була зовсім не однорідною. Вона припадала на час правління в Москві двох правителів – Єльцина і Путіна. Друзі, головна фаза цієї війни – це 92-й рік. І трішечки 93-го. Але в основному 92-й рік – літо. За цей час в Придністрові загинуло, за даними придністровських, так би мовити, аналітиків, загинуло тисячу чоловік, а в правобережній Молдові 4 тисячі, майже 4 тисячі. Бачите, яке співвідношення. 1 до 4. Ну, це дані Тирасполя, ще раз підкреслюю. В Молдові трошечки інші, але головне, що достовірних фактів, з чого відбулася ця війна, і чому, і як, по сьогоднішній день нема, хоч минуло вже стільки багато років. І цей Придністровський конфлікт ніхто не хоче вирішувати чесно, по сьогоднішній день. Ніхто не хоче сказати головного, що ця історична українська земля, вона, ну, не більше і не менш українська, як, наприклад, там Вінниччина, я вже не кажу про Одещину. Ну, так сталося. Так сталося, що Сталін намалював спочатку на українських землях там результати так званих сталінських референдумів. Спочатку там була виключна переважна більшість жителів українців. Ну так, так як завжди це робилося. Сталіну треба був плацдарм звідки атакувати Бессарабію, як він вважав, окуповану Румунією, і виходити далі в центр Європи. Ну, сталінські плани мало чим відрізнялися в цьому геополітиці від сучасної політики хуйла Путіна. Хуйла. От він так само, як і Сталін, прагне до центру Європи через Придністров'я. Воно так і називалося донедавна «Форпост Росії на Балканах». Розумієте? Ну, говорити про те, що це все забулося, що оці тонкощі автономної Молдавської Совєтської Республіки в, так би мовити, в складі України. Це так, вони потім створення цієї штучної за лекалом того ж Сталіна Молдавської Совєтської Соціалістичної Республіки, що воно якось забуло, витерло з пам'яті історичної нашу
українську сутність. Та ні. Я дуже добре пам'ятаю, як ще до цієї війни, яка зараз йде задовго до війни, задовго до 14-го року, які там були настрої, як люди, українці, розуміли, що вони на Лівобережжі, тобто на українській землі, а правобережжя – це Бессарабія, це нібито не ми. От так воно, але це було глибоко десь, ну не те, що підпілля, а таке підсвідоме розуміння цього. І ось Єльцин, ви пам'ятаєте його висловлювання про те, що до своїх чиновників встав зранку і подумай найперше, що ти зробив для України. Путін так не каже. Путін говорить про інше, що ні і не було ніякої України. Хоч він, падло, проїхав, ви пам'ятаєте, своєю Людмилою, от під час, так би мовити, весільної подорожі всю Україну з півночі на південь і зустрічався і бачив, що це Україна, але, очевидно, воно ще й тоді мріяло про це панство, про це, що це от вони холопів цих хахляцьких приєднають чи усмірять. Ну, а тоді ж люди їх зустрічали хлібом сіллю. Вони ж думали, що гостей зустрічають, а не ворога. Ну, ви знаєте, що відбулося далі. Та його Людмила десь там у Франції, а він має купу інших жінок і дітей. Ну так, в таранів завжди було, починаючи від фараонів і закінчуючи ось зараз Путіним. Це закономірно. Але суть залишається суттю, що при Єльцину, ну, на початках тієї війни була якась надія в українців, що цей Придністровський конфлікт вирішиться чесно. Що ця війна закінчиться, от так як зараз мріють люди про закінчення війни. І не просто закінчиться, а цей конфлікт, історичний, можна сказати, закінчиться чесно. Ви пам'ятаєте, навіть так званий президент Смірнов в розпал, так би мовити, протистояння на Дністрі, він зібрав купу документів історичних і разом з групою такими, як Боднар, українець, там багато інших, поїхав в Київ і намагався представити Верховній Раді, що ось подивіться, Верховна Рада – це ваша історична земля, це Україна. Ми хочемо повернутися, ми, бо він був одружений, ну, його дружина українка. Очевидно, вона впливала на нього, бо він, ну, мабуть, якісь є українські корені, але невеликі. А вона то чистокровна. І він привіз ці документи і просив, прийміть нас до складу України. Ну, тоді таке ще можна було під час, ну, знаєте, от і Чечня мріяла, що вийде зі складу, бо ж Радянського Союзу, бо ж починаючи від Леніна і закінчуючи його аж дотепер. Ну як дотепер, до того часу, до розпаду Радянського Союзу, там вони говорили про те, ці комуняки, що це добровільне об'єднання 15 союзних республік, що хтось
хоче вийти, то може вийти. Це ж як зайшов, так і вийде. Ага, Чечня показала, якою кров'ю це каралося, вольнодумство. Ну і в нас так само практично було. При Єльцину в Придністров'я хлинуло дуже багато української націоналістичної літератури. Я вам кажу так, як є. В людях відмовлялася історична пам'ять. Там історичні наукові література, науково-публіцистична література. Практично в кожному районі Придністров'я це було. Українські організації в Придністров'ї були величезними. Їх очолювали також патріоти України. Ну, наприклад, ось поряд з нами, з Ямполом, в Кам'янці два аж. Спочатку загинув у молодому віці один Олександр Бут. На його місце став інший і також і був знищений. Тепер ми розуміємо, що знищений, але ж ми тоді ще не знали, що таке новачок і як травлять, і як вбивають нас, українців. І врешті-решт, ну ви пам'ятаєте, в Кишиневі сам Єльцин приїздив, відкривав посольство російське, яке зараз є чи не найголовнішою загрозою для Молдови, бо там концентруються головні ударні сили для захоплення влади в Кишиневі, а відтак приєднання всієї Молдови до цього так званого союзу Білорусі. Вони мріють, і Росії, вони мріють про це. Оце через два тижні буде вирішуватися на їх, на виборах президента Молдови. Оцей настане час чек, якого всі зараз в Молдові і бояться, і переживають, що ж відбудеться, тому що сконцентровані там уже такі сили, такі потуги, що як воно вирветься на поверхню, яким вулканом, ще ніхто не може зрозуміти. Але все залишається те саме, що і було. Президент має Санду, єдиний орієнтований на Європу президент із 11 кандидатів у президенти. Все ще стоїть на тому, що ніяких силових варіантів з Придністров'ям, тільки мирним шляхом, хай це ще йде 10, 15, 20, 100 років, але мирним шляхом ми інтегруємося з Лівобережжя. Вони інтегруються, хто ми? Правобережна Молдова із цією історичною українською землею. Але ще раз кажу, якщо при Єльцину ця історична українська земля ще могла якось дихати, то після того, як Єльцин помер і до влади, ви знаєте, також дуже жорстоким методом прийшов Путін, вбиваючи своїх конкурентів. Згадайте генерала Лебедя, що він з ним зробив. Підлаштував йому авіакатастрофу на Сибірі. І можна наводити багато прикладів, що після відходу, так би мовити, в потойбіччя Єльцина, тут зовсім інше стало в Придністров'ї. Сюди безповоротно хлинула ФСБ. При Єльцину і генералу Лебедів тут ще не так наповнювалися цими силами найчорнішими.
імперськими, московськими. А коли не стало ні Лебедя, ні Єльцина, все, всі шлюзи були закриті, українські лідери в кожному районі або були знищені, так як от у Кам'янці обидва. От все це припинилося, так би мовити, українське життя практично припинилося. Або воно, якщо і не появлялося, якщо і є, то воно в якійсь гротескній такій формі. Воно нереальне, воно там, знаєте, як якесь цинічне, якесь таке клоунське життя. Ні, те, а те вже, що були надії, і зараз. Зараз президент Майя Санду мала кілька років шансів вирішити це питання кардинально. Тут ж ситуація зараз не тільки в тому, вийдуть чи не вийдуть ці понад 20 тисяч російських військ, які знаходяться в Придністрові. Понад 20 тисяч. А можливо, навіть і понад 30 тисяч. Адже ж вони не признаються, скільки їх там насправді, а ми не можемо перерахувати по кожному солдату. Це ж треба розуміти. Справа значно в іншому, в глибшому, в тій історії, про яку я кажу. Та історія не минула безслідно. Вона є. Українці Придністров'я продовжують мріяти про визволення своє українське. Наприклад, та ж сама Рибниця, де було і залишається більшість жителів українців. Навіть сама назва міста – Рибниця. Це ж не Орхей, да? Правда? Відчувається, що абсолютно українське місто. Навіть і зараз там більшість населення українців, історична українська земля. В Рибниці сконцентровано, ну, можна сказати, левова частка промисловості так званого Придністров'я. Чого тільки вартий єдиний в Молдові Рибницький металургійний комбінат. На ньому трималася вся ця воєнщина місцева, так би мовити. Вони там робили зброю, боєприпаси, що завгодно. І зараз це ведуче, так би мовити, центральне підприємство. Забрати там поряд ті склади величезні, ковбасні, ви знаєте, боєприпасів, які контролює так звана огранічена група російських войск. Російських войск. Це не миротворці зовсім. А огранічена група російських войск в Придністрові. Ну от, так ця огранічена група російських войск, це ж реальна сила. Це ж реальна сила. Кажуть, та нема там поповнення її. Не хвилюйтеся, є й були, і залишаються шляхи, її ротації, і все інше, і все інше. Все там в бойовому строю, так би мовити. Не переймайтеся. Як вирішувати цей конфлікт, коли після Єльцина, при Путіну, там фактично абсолютно домінує ФСБ? Як вони змусили фактично втекти генерала Лебедя звідти, з Придністров'я, ще тоді, в ті часи, коли Єльцин жив, ну, доживав останні, так би мовити, часи,
то можна уявити, як вони укорінилися, ця ФСБ, зараз. Що, як має Санду, має з ними домовитися, з цією силою, хай вона мені скаже. Як вона може домовитися і мирним шляхом вони вийдуть звідти? Ну, а вона ж каже, що тільки мирним шляхом будемо вирішувати. І тому ми не дозволяємо Україні зараз, наприклад, розбомбити ті, хоча б розбомбити ті склади в ковбасні. Я вже не кажучи, увійти, щоб українські війська увійшли в Рибницю. В неї це взагалі немає в лексиконі, не може бути на її погляд такого. А я вже не кажу про 10 інших кандидатів у президенти Молдови, які зараз йдуть. То що ж зміниться при тому, як хтось один із цих кандидатів в президенти обов'язково 20 числа буде обраним? Я вже не кажу, що там можливий переворот державний в Кишиневі в того ж самого 20-го або одразу після 20-го. Але, допустимо, щасливо пройшли ці вибори. От. І стала, наприклад, президентом та ж сама Майя Санду. І що змінилося при її політиці? Розумієте, ви пам'ятаєте, недавно був землетрус в Молдові, 5 балів, а вона якраз в цей час давала інтерв'ю. І всі бачили цей її переляк. Журналістка стала заспокоювати президентку, що, мовляв, це ж землетрусу напросто. А президентка перелякалася, мабуть, і впісилася. Ну, це ж видно на кадрах. То як така людина може бути Маргарет Тетчер? А її на початку, так би мовити, правління вирівняли з Маргарет Тетчер. Може така людина дати колись дозвіл на те, щоб Україна увійшла і ліквідувала цей ніж в спину, який Путін тримає по відношенню до України, до Одеси, зокрема? Ні, такого не буде. То значить, ще буде продовжуватися оцей нарив. Навіть після нашої перемоги, якщо ми... Бо ж нікуди ці люди не підуть з цими настроями, з цими всіма. Ну, можливо, ви скажете, Молдова вступить в Євросоюз разом з Придністров'ям. Ну, вступила разом з цими ФСБшниками, з цими настроями проросійськими, вступила. І що? Євросоюз буде щасливий від того? А? Вони ненавидять Євросоюз і все західне. Їх дуже багато. І в основному вони там, на верхах. Вони найперше будуть що? Вимагати навіть після нашої перемоги. Автономії Придністров'я. Ну, і демократичний Євросоюз не зможе не піти на надання їм цієї автономії. І все почнеться спочатку, так як і було. В Придністров'ї в 89-му році, в 90-му також все починалося з автономії. Придністров'я ж не зразу себе оголосило, що воно незалежна, суверенна народ і держава. Воно ж йшло поступово. Я, на мій погляд, Віталій Андрієвський, відомий політехнолог, можна сказати, журналіст в Молдові, якось висловив цю думку про те, що ж буде після перемоги навіть такої. І він справедливо, і я поділяю цю думку, сказав, що Молдова сама
навіть у складі, я так думаю, Євросоюзу, не зможе вжитися і асимілювати, так би мовити, перетворити в Молдову це лівобережжя. Після всього того, що я вже розказав. Ну, навіть братня Румунія в більшості не мріє про лівобережжя. Вони розуміють, що для них лівобережжя – це так, як для нас зараз ДНР чи ЛНР. Вони ж це, румуни, розуміють, нащо їм така головна біль, їм шикарно у своїй країні, ВВП росте, все добре. Нащо їм зараз оцих КГБістів, ФСБшників там тисяч, щоб підривали спокій в їхній країні, а вони знають, що це таке. Вони пережили режим Чаушеску, що їм знову вертатися до цього. Я думаю, що вирішити придністровську проблему треба чесно. Ну, це у нас подвійним дном. І ось ця історія, про яку я вам говорив, українська. І от тепер реальність ця ФСБшно-армійська московська реальність, яка сама не розсосеться і її не вблагаєш, не переконаєш, вона буде, якщо не вдатися до, так би мовити, хірургічного методу втручання. Хірургічний метод втручання – це також лікування. Але не тільки просто увійти українцям, українським бригадам. Це не так просто зараз. Ми ж розуміємо. Якщо ми з вами говорили, що в 92-му році в Придністров'ї було загинуло з одної сторони тисячу, а з другої чотири, тобто 5 тисяч людей загиблих лише у літом 92-го року. Скажіть, Україна погодиться зараз на те, що, а наступаючі завжди, вони, так би мовити, втрачають більше, ніж оборонці. Україна погодиться зараз наступати на ці анклави російських в Придністров'ї, тратити тисячі своїх людей у цей час, розумієте? А потім просто взяти і повернутися назад, знати, що це все Молдова не контролює і воно відроджується. Розумієте? Елементарно, де саджати, в які тюрми, в Молдові вистачить тюрм, щоб посадити всіх ФСБшників Придністров'я, які відповідно до чинного молдовського законодавства про сепаратизм скоїли там великі злочини проти Молдови. Та в неї навіть таких, це треба створювати якісь концтабори. А концтабори як створювати в Євросоюзі? Ви бачили десь концтаборів? Є, звісно, надія на те, що, ще раз кажу, що весь Євросоюз може якось вплинути на це Придністров'я і економічними такими удавками змусити його до чого? Ще раз кажу, до чого змусити? До якого переосмислення, до якого перевиховання ви хочете привести цих ФСБшників там? До якого? Не вийде цього. На мій погляд, потрібне чесне і чесна домовленість, хай
за участю того ж самого Європейського Союзу. Але як домовлятися з Європейським Союзом при існуванні тієї ж самої Угорщини, правлячої тієї верхівки? Орбан, Сіарто, вони погодяться? А Фіцу погодиться на таке? Вот. Тому, якщо залишати так, як є, ще раз кажу, це залишати ніж ворожий за спиною в Україні. І цей ніж в будь-який момент може вдарити, перш за все, Україну. На мій погляд, тут потрібно ці речі проговорювати чесно і сказати, Україна може забрати ці території, так як вона увійшла в Курську область, вона може війти в Придністров'я так само, абсолютно на тих самих правах, бо це фактично також Росія. Це ніяка не Молдова, це треба чесно і відверто сказати. Там і не пахне Молдовою. Ну, всі органи так званого її держави там представлені. Своя грошова система, своє військо, своє, ну все своє. Вони так вважають. От. То вони живуть і діють. Як Молдова їх перетравить, так би мовити? Та ні, вони будуть її кісткою в горлі цій Молдові, не дадуть розвиватися. Україна має повернути ці історичні землі до свого складу. Чесно, добросовісно, да, існували хельсінські домовленості про непорушність кордону, але вони існували, їх вже нема. Треба жити в реальності і чесно домовлятися. Ми не вороги ні Румунії, ні тим більше Євросоюзу, до якого ми прагнемо. Але ж бачити реальність треба, залишати таку пухлину, про яку кажуть, що от молдовські політики, там європейські політики, що от ми приймемо Молдову в Європейський Союз, а потім разом з Придністров'ям, а потім Придністров'я перевиховаємо. Ага, перевиховуєте. Вони вам перевиховують це. Ви перевиховуєте приблизно так, як ви перевиховували Калінінград. Перевиховували? Підійшов він уже до складу Євросоюзу. Отже, слава Україні. Героям слава. Найбільше довіряємо ЗСУ.